У мене дуже класний гість. Це він дуже відомий український дипломат, колишній посол у Сполучених Штатах Америки Валерій Чалий. Вітаю вас, пане Валерію. Ну, просто ви той гість, саме кого я і хотів тут бачити, саме в цей день. Ну, ви знаєте, я вважаю діяльність вашого каналу дуже важливою, тому завжди погоджуюсь. Дякую. Тим більше в такі часи непрості для всіх нас, для Криму, для України і для Європи. Дякую вам. І ось ви прийшли, і перше, з чого ми розмову почали ще за кадром, що вийшло ваше велике інтерв'ю в журналі, відомому американському журналі Newsweek. Newsweek? Так, я тільки глянув. Насправді просто мені важливо було, щоб зараз ті меседжі, які мають прозвучати в Америці і взагалі в західному світі. Ну, насправді, Девід Браун, він в Британії, він в Лондоні, але дуже важливо, щоб вони почули нашу позицію, українську позицію. Не те, що там розглядають в Конгресі США, не те, що в Британії, в Лондоні розглядають, те, що в Україні розглядається. В першу чергу, мені здається, зараз недостатньо цієї інформаційної активності української. Пане Валерію, в нас взагалі майже немає інструментарію, щоб доносити прямо свою думку, бо іномовлення майже немає, нічого немає, англомовних ЗМІ, просто замало. Тому це дуже важливо, щоб це пряма мова. Тому я в свій час, в 2014 році, коли Росія зайшла в Крим, ми зробили дуже швидко Український кризовий медіа-центр. І я бачу зараз, що він знову потрібний, тому що зараз звертається дуже багато знову іноземних журналістів, і ми цю роботу інформаційну робимо. Можливо, замість держави, але, в нас така волонтерська держава. Ми воюємо всі разом, тому тут немає ніяких питань, ми свою функцію виконуємо. І я б тільки хотів, щоб дійсно зараз були більше поглядів закордонних ЗМІ наших офіційних представників. Тобто в такій ситуації, я пам'ятаю, 2014 рік, і порівнюю з сьогоднішнім, то дуже замало нашої позиції за кордоном. Це мають бути і експерти, і голос має звучати, і офіційні представники. Це така констатаційна частина. Я хочу до суті перейти. Що в вашому інтерв'ю головне було? Звісно, воно присвячено ситуації навколо війни, можливо. Знаєте, головне не те, що я сказав, а те, що вийшло. От я ще не встиг все подивитися, ви здивовані цим? Так, я здивований, що ці меседжі такі досить прямі американському суспільству, американському політикуму і західному політику вони вийшли. Про що я говорив? Я говорив про те, що підхід, який зараз є у Джозефа Байдена, у його адміністрації і у партнерів наших в Європі, він дозволяє Путіну завжди бути на крок вперед. Тобто вони говорять, ми введемо санкції, в тому числі... Якщо Путін піде військовим шляхом в Україну. Ви що, не вивчили вже Путіна раніше, що він якраз вас тестує? І якщо ви оці умови ставите, він ці червоні лінії пересуває кожен раз, що він свої називає, але він ваші пересуває червоні лінії постійно. І ви зустрічаєтесь в червні Байден-Путін і домовляєтесь про якусь деескалацію, а Путін навпаки Nord Stream 2 використовує як зброю енергетичну, він далі йде з Лукашенком по мігрантам, тобто він деескалацію не проводить. А ви йдете за ним. Знову ж таки, він пішов, сконцентрував сили військові навколо України, значить реакція. Реакція, до речі, була нарешті краща, більш чітка, але це слова. Ми введемо санкції, ми там зробимо в разі... Я сказав 3 позиції. Перше, ви маєте перевернути цю піраміду і йти попереду Путіна. Всі ми маємо, разом з вами. А значить, санкції зупиняючи вперед. Не після того, як, тоді пізно буде, а вперед. Тому що який сенс, якщо Путін заходить на нашу територію, далі за що торгуватися? Щоб вийшов? От як зараз відбувається, всі про велику війну, а про Крим. Тобто що, якщо Путін назад відступить зараз, то тоді ми що, знову забудемо про цю історію? От що він робить. Тобто він ставки
повисив, і ті питання забуваються. Тому перша позиція, воно вийшло зараз, і це прочитають точно в Конгресі, і прочитаються в Білому Це домі. дуже добре. Значить, я закликав, щоб все-таки Джозеф Байден подивився зараз на позицію свою і адміністрації по Північному потоку-2. Сьогодні новий уряд в Німеччині заступає. Новий канцлер Олаф Шольц і новий уряд. Я хочу, Міністр щоб ви його закордонних справ. оцінили окремо. Потім. Да, ну потім поговоримо. Але то, що можна зараз сказати, то що міністр закордонних справ, представниця зелених, а в них позиція по Північному потоку інша. Джозеф Байден домовлявся з канцлером Меркель. Чому б зараз не переглянути цю позицію? Тим більше вона республіканцями не розділяється. Тобто, щоб Північний потік зараз для Путіна зупинити. Ще один момент. Там в моїх коментарях є така позиція. Коли буде все-таки більш безпечна Європа? Коли не Путін буде малювати оці от лінії щодо НАТО, да, там розширення НАТО, а коли всі зрозуміють, що якщо у нас буде спільний кордон з Росією, я маю на увазі НАТО, і де Україна буде всередині, східний кордон України буде східним кордоном НАТО, то тоді без цих сірих буферних зон, ну, скоріше сірих, чим буферних, буде легше забезпечити безпеку. Да, це прямий кордон з Росією, такою агресивною, непередбаченою, але ну, я сподіваюся, що режим не назавжди все-таки, і може бути інша Росія. Але з іншого боку, навіть з режимами такими диктаторськими, авторитарними, спільний кордон, який міцно контролюється для безпеки, але дозволяє торгувати, це краще, ніж такі от Так, за фактом великі... вже є такий кордон вже. Ну, Білорусь майже не існує. Це вже визнають, ну, поки що неофіційно, але де-факто її не існує. Тобто кордон вже є. Калінінградська область, вона і залишалася, так? Це військова база Росії з Європою. Та ні, ну от ми про Білорусь говоримо. Так. От коли Білорусь була теж як ми, як Україна, з точки зору європейців, да? Це буфер. Буфер, так. І що? Путін захотів, зламав Лукашенка, Так. і все, і він зайняв. Зараз є на території Білорусі російські військові. Тобто це вже все. Це вже протиповітряна оборона раніше була тільки пересунута на західний кордон, а тепер все. Тепер і в Барановичах винищувачі, тепер і спільні пункти, ну, навчання, тренінгу, але це бази. Реально. Ось вони це роблять. А чому наші західні партнери, я чув такі чутки, що мають намір, там, Британія, тощо, хтось. А чому вони не зроблять того самого, що Путін? Давайте теж запропонуємо партнерам, щоб вони були тут на постійній ротації, там, ну не на першому, там, не на фронті самі, а трохи далі від фронту. Пропозиції вони ці наші знають. Ну, наприклад, у нас тренінги є. У нас є канадійці, є американці зараз, але дійсно вони не на сході України, вони в Яворі, вони в Житомирі. Тобто нам потрібно... У супротивника інколи треба просто приймати досвід. Путін називає це навчальними центрами. Ну і ми назвемо так. Хай у нас будуть тренінгові центри з країнами НАТО на території України. Це не іноземні бази, це наші центри. Постійна присутність, спільне чергування в Чорному морі, окреме чергування в нейтральних водах кораблів НАТО. Це також Це цілком реально. Це вже відбувається, вже це є. Але чому для цього має підштовхувати Росія своїми агресивними діями? Це повинно бути методи забезпечення безпеки в регіоні. Я скажу навіть більше. Я не кажу, там, говорячи про важливість України членства в НАТО, я не говорю, що це тільки безпека відносно Росії. Ні, це механізм, модель забезпечення безпеки. Я тут в статті Newsweek також кажу, дивіться, звичайно, оці всі спроби поговорити про ці путінські договори про безпеку в Європі, чи оце, як він сказав, гарантії, значить, не розширення НАТО, коли він і коли Кремль, фактично експансія мілітаристська продовжується в Білорусі, в Україні, в Молдові. Тобто повністю нас це ж Путін рухає на схід, а говорить про НАТО. Ну це є такий підхід, коли ти робиш ті речі, в якому звинувачуєш своїх опонентів. Ну, це злочинці завжди так, такі вчинки роблять. Розумієте, воно працює. Да. Чому ви питаєте, вони так не роблять? Тому що вони не авторитарні країни, тому що в них нема такого раболепства народу, який десь сидить по кухням
як в Росії. І там десь, ну, може, критикує, наші гроші тратять не туди, але сидить і чекає, поки нафтодолари все-таки якось розподіляються, то це працює. Тому у Путіна є унікальна можливість. В нього є невеличке коло людей, з якими він радиться. Для І швидких фактично рішень, одноосібне рішення. Да. Парламент, Госдума, не місце для дискусій. Госдума вообще, ну, на мой взгляд, Госдума это вообще позор сейчас, потому что я знаю людей там, ну, некоторых, которые с тех времен еще остались, ну, смотрю на них, их роль помножили, ну, просто на 3 нуля. Ну, как такой человек, ну, как такие люди могут? В 90-х годах, когда мы общались, ну, эти люди, ну, выглядели... Моложе были, конечно, но они говорили о будущем, они говорили в России то, что мы там... А сейчас они как вот эти вот винтики сидят, это не отсвечивают. Просто всі забули, ви пригощаєтесь кавою, Да, будь дякую. ласка. Всі забули, як власне Путін прагнув, ну, принаймні в риториці, прагнув в НАТО, прагнув там в ЄС. Він відкрито це казав в перші роки. Ну, Так. це була гра. Ну, гра таки гра, очевидно. але все одно. Що тут складно? Розумієте, в Росії я просто відслідковував, я виступав часто в Росії, і часто бував, ну, любив більше Пітер, ніж Москву. Але я дивився, оця молодь, з якою я спілкувався, молоді люди, які зараз... Дипломати ваші ровесники, так? Я також виступав перед російською новою політичною елітою, партії. І це з 2000 року я спостерігав, як оцей імперський підхід, як він цементується там. Я навіть цих людей бачив кожен рік, і вони мінялись, молоді політики. Зараз вони вже в Держдумі сидять. Я це називаю кристалізацією рейху. Це жахливо просто. Як в них мінялось уявлення, як вони почали, як зараз пам'ятаю, в 2006-му вони почали мовчати. Вони боялись говорити між собою. 2008-й вони поміняли риторику стосовно Кавказу. І що Грузія правильно, що ми туди треба було в Тбілісі зайти. Але коли я запитував, що серйозно, а як би ви тоді, якщо б ви втратили життя, тут вони думали. А тепер взагалі пропаганда досягла в Росії такого результату, що дії верхівки не обговорюються. Знаєте, Валерій, я неодноразово це казав, що до будівництва цього рейху доклали зусиль багато хто, у тому числі люди, які вважаються демократами, лібералами. І той самий Навальний, він же закликав штурмувати Тбілісі, вибачте, і ніхто за це не вибачився. По Криму теж ситуація. Так само. Зараз був форум демократичний, да, російських демократичних сил. Там теж немає чіткої позиції по Криму. Ну, це До сих пір. просто це така ганьба. Знаєте, коли я бачу, коли я про це не писав, до речі, і в литовських ЗМІ це вже зараз там хочуть обговорювати цю таку ситуацію, коли почесним гостем Литовської Республіки є Ходорковський, людина, яка публічно, неодноразово, просто в Литві казав, що Крим ніколи не віддасть Росії, що це наш здобуток. Ну як таке можливо? Дивіться, тут є один момент. Якщо все-таки люди йдуть шляхом підтримки демократичного розвитку, то якщо б вони не думали зараз, якщо демократична Росія буде, то логічно, що вони не можуть по-іншому діяти. Вони не зможуть по-іншому діяти. Як так? Я поясню чому. Тоді їх світ не прийме. Зараз диктаторський режим, авторитарний, який ізолює росіян, який з капсулі, так його сприймають. А якщо Ходорковський, Навальний і всі інші, які демократичну Росію підтримують, то вони... Тоді виникне питання до них, а власне ви А може вони просто хочуть зайняти місце фюрера і все? Я їм бажаю витримки і успіху, тому що вони свою роль роблять. Вони якось тримають надію ще Росії на інше майбутнє. А прийдуть нові люди зовсім через період, які вже будуть вести Росію в майбутньому зовсім в іншому напрямі. Я вам скажу, з огляду на те, що Китай серйозно економічно підсилюється, і не тільки економічно, і в військовому плані. Я думаю, що тоді, на той період, 10-15 років, тоді буде загроза від Китаю територіальної цілісності Росії. І Росія змушена буде так чи інакше наблизитись до євроатлантичного безпекового простору. Я дякую, що таке дипломатичне. Так і буде. Я так завжди казав. Це я знаю. І це і буде так. Я про те, що... Але перед цим може наступить такий момент, це трошки далі ми вийшли, але тут треба зрозуміти, коли йдуть перемовини
там телефонна розмова Путіна з Байденом, кожен з них же в голові тримає оце тло, на якому розвивається ситуація. Байден думає про Китай в першу чергу, і в нього все відбувається через призму стосунків з Китаєм. В цьому і слабкість позиції. Бо Путін не через Китай думає. У Путіна тут пріоритет. Україну залишить в імперії. Це його виживання, його режиму. Тобто, а у американців зовсім інша історія. Американці дивляться вперед, а росіяни дивляться зараз назад. А хтось сьогодні, а не хтось, а пан Швець, який, ну, ви знаєте, ютуб-канал пана Швеця, який там щоденно коментує, він коментував, і ми переходимо вже до теми розмови Байдена з Путіним, що Байден навіть якщо припустити, що він хоче, прямо ось дуже хоче злити Україну, як то кажуть, да? Він цього фізично не може зробити, бо американська політика має на увазі Тайвань. Тобто, якщо тут слабкість проявити, то Китай цим скористується. Що він думає, що одним із найзацікавленіших глядачів цього, ну, спостерігачів за цією зустрічю віртуальною були саме китайці. Бо вони ж бачать настрій, бачать усе. Да? Ну, тут є ще прагматичні питання. Справа в тому, що там не тільки питання Тайваню, але й пов'язане з ними питання свободи судоплавства в Південно-Китайському морі. Ну, тобто, там цілий комплекс проблем, і просто то Чорне море, да, таке, а то там океан весь. Ну, все рівно схожі проблеми. Я вам скажу, що ми обговорювали з американцями не раз це питання. Тобто Росія хотіла зробити і хоче зробити Чорне море контрольованим, але тут є країни НАТО в Чорному морі, і американці також сказали, це вільні води, нейтральні, ми маємо право сюди заходити, тому ця от конкуренція і намагання протидіяти новим введенням силових правил, воно буде діяти. І тому дивляться звідти, це правда. Джозефу Байдену не можна було проявити слабкість, особливо в день 80-х роковин атаки проти США в Другій світовій війні, початку війни. Перл-Харбор. Да, Перл-Харбор 80 років назад. І Джозеф Байден, власне, пішов на меморіал, поклав квіти, поклонився. І в цей день проявити слабкість, це б взагалі було не сприйнято. Тому всі заяви йдуть якраз в цьому ключі. І це добре. Росіяни теж подали. До речі, цікаво, вони в своєму прес-релізі подали цю позицію США, що США готові ввести, вони в лапках поставили ужасаючі санкції, але вони це поставили. Да? Це значить, ну, для мене це дещо значить. Для мене це значить, що гра не завершена, що є деякі слова, які ми не почуємо в прес-релізах, які ми узнаємо через років 20-30. Але, як на мене, ці слова – це місток до наступної зустрічі Путіна і Байдена. І Байден очікує, я думаю, наступні дні і тижні, ну максимум, щоб Путін продемонстрував деескалацію і почав показувати рухом військ, що він відводить війська. А на мій погляд, нас очікує виклик, що наші партнери будуть нас підштовхувати к так званим компромісам по імплементації Мінських угод. От таке очікування. Ну, ми побачимо. Я це вам кажу, я бачу це просто по прес-релізам двом, що є і чого немає в одному і в іншому. Це очевидно, що, ну, скажімо так, давайте перевіримо. Завтра, після розмови президентів України і США, якщо буде в прес-релізі фраза, що Росія має виконувати і Україна має виконувати, все, це значить, йдемо цим шляхом. Може, все-таки, ну, треба вже на цьому етапі говорити не тільки і не стільки про Мінськ, як про зупинення військової вже атаки наступної. Ну що ж Мінськ? Мінськ Росія не виконала. Там перший пункт – ceasefire, припинення вогню. Іде. Гинуть постійно. Ну так, слухайте, ну скільки років не виконується оця частина? Так... Та не буде він виконувати навіть на сантиметр. Ні, яка різниця? Ну є, наприклад, ну є все рівно, є позиції, під якими Путін розказує там. Та він підписав заяву спільно. Вони беруть, знаєте, як з того буфету на кухні, чи там, що вигідно, яке блюдо тобі хочеться, от взяв з цього і розказав всім. А не читають повністю ці всі домовленості і все інше.
Техніку вони заводять зараз в заборонені зони, а там все заборонено, в протоколах заборонено. Коли треба, вони просто гатять з своїх гаубиць. Пам'ятаєте цю ситуацію? Тому, а від нас вимагають там виконання... Ну, це ситуація патова. Там виходу немає, на мій погляд. Ну, це єдине, що у нас є за що зачепитися. Але в мене питання, а чому не діє друга стаття статуту ООН, 4 пункт, де написано не тільки сила застосування проти суверенних країн, але й погроза силою – це протиправна дія. Чому на цю протиправну дію зараз все не відреагували? А говорять тільки відреагуємо, коли зайдуть танки знову далі. Оце от дуже небезпечна річ. Тому що весь світ, він такий став, з одного боку, дуже побоюється... Брехливий він став. Нечесно. Знаєте, він став такий, лідерства менше, рішучості менше, враження, що можна якимось довгими шляхами, розтягуванням криз до чогось досягти. Раніше якось так, знаєте, робили різко. Вирішували швидше. І я вам скажу, для платників податків, для людей це краще. Тому що, от, приклад пандемії. Оце просто стоять, бояться вже 2 роки. Воно гірше впливає на здоров'я. Я за вакцинацію, Ну, за все. Але воно гірше впливає на здоров'я, ніж ти готовий там зробити якісь кроки. Так і з війною. Не треба цього боятися жорстких зіткнень. Головне знати, як мінімізувати свої втрати. Тому що ті ж американці воюють. Але подивіться в них в військових операціях. Там сотні тисяч загиблих, у американців 2-3. Да, це втрати. Але це втрати, які поклали життя за те, що Америка розвивається. Тому нам треба і Україну так. Ми сильна країна. Ми маємо показати зараз силу. Тобто, якщо ми розтягнемо, якщо ми знову зараз підемо, от як каже президент Зеленський, шукати мир будь-якою ціною, то врешті-решт це нас заведе знову в війну. До речі, пане Валерію, ось мені так здалося, я щиро про це сказав у собі на Ютубі, що мені здалося, що ця фраза про бажання прямих перемовин з Путіним, да, яка була у промові, коли він виступав Зеленський, наш президент в Верховній Раді, вона була якось додана під кінець вже. І вона випадала з загального контексту. Да, і причому це було зроблено без суфльора. Навіщо це? Це прозвучало від нього особисто. Це навіть не було підготовлено Ви в думаєте, тексті. так? Да? Видно було. Я як редактор... Я не один раз готував виступи, тому можу сказати. Теж як редактор. Це його слова. Там ще були слова. Там були слова такі, що я мало був, я не дослівно, але приблизно зміст такий, що мені треба було більш бути рішучим в своїх діях стосовно миру. Тобто, читай компромісів, іти далі на компроміси з Росією, чим я пішов, побоюючись реакції суспільства українського. От я думаю, в найближчий час будуть спроби в парламенті проштовхнути так звані компроміси, які пересікають червоні лінії, намальовані, коли Офіс Зеленського намагався їх перетнути. Це ж буде дуже, дуже помітно. Це буде... Так і що? Люди зараз налякані війною, і всі кажуть, дивіться, хочете війни? От логіка сьогоднішньої влади української. Давайте будемо разом, вони кажуть, не кажуть, але це так треба, проти військової агресії Росії. Так. Але чого ж ви тоді, політичні сили внутрішні, вважаєте ворогами і атакуєте їх через правоохоронну систему, там фабрикуючи справи, а Путін у вас партнер, а не ворог. Оце видно просто. Це видно. І це психологія, яку треба поміняти. Тобто, якщо цю психологію не поміняти, у нас будуть проблеми внутрішні серйозні, а Путін, я так кажу, весь час, Путін. Насправді, Росія, Кремль, і вони будуть чекати цього, поки у нас отут внутрішнє буде якесь ослаблення, тоді можуть наступати. Просто знаєте, Валерій, просто це ж вже було. І ці спроби говорити про воду до Криму, потім вже Зеленський, я так думав, поставив крапку, точку на цьому, так? Тобто ні, воду не дамо, жодних там червоних ліній ми не перетнемо, він сказав на Донбасі. І якщо зараз, ви думаєте, що це реалістично, що зараз може відновитися ця дискусія?
Звичайно. яка вже ніби Звичайно. закінчена. Я впевнений, що і це добре, що тоді підход помінявся на Банковій. Угу. Він дійсно зараз абсолютно нормальний з точки зору євроатлантичної державницький інтеграції. такий, да. Все нормально. Але це ж не тому, що вони хотіли так. Тому що їх нагнули. Ну, вибачте. взагалі, І вони їх джерелом влади є народ випускати з український. контролю не можна. Тому що вони вже допустили дуже багато помилок. Вам нагадаю ці підписи, здається, Козака з Єрмаком, да, під документом, де не можна було... Про Штайнмаєр? Ні, про це консультативна рада якась з ДНР, ЛНР. Це жахлива помилка, катастрофічна помилка, яка нас трохи не завела взагалі в ситуацію патову, де Росія би використала по повній програмі. Це хто робив? Вони це робили. Потім вони крок назад, а тепер розказують, що там хтось їм заважає, опозиція. Ну, слухайте, давайте не брехати. Давайте говорити чесно. Ви напартачили, зробили помилок, купу помилок, розказуєте, що ви чемпіони. Ну, добре, що ви виправились. 2,5 роки. Ну, взагалі, знаєте, 2,5 роки, щоб осмислити, що ви там не заглянете в очі, що треба сильними бути. Так, якщо ви зробили такий висновок, де ваша зустріч з лідерами політичними України, з моральними авторитетами України? Де це? І, до речі, у мене питання і до тих авторитетів всіх. Да? Тобто, от коли побачили отак, що вроді там, ну, заспокоїлись, вроді правильно все йде. Не можна заспокоїтися. Треба механізми весь час контрольні громадянського суспільства, парламенту тримати на поготові. Тому що я не кажу, знаєте, це не заради критики. Просто там важко. Коли ти стоїш проти Росії, величезної військової машини, то тобі дуже не хочеться війни. треба спиратися І на суспільство. кожному не хочеться війни. Не тільки Зеленському, не тільки Єрмаку. Мені теж не хочеться війни. Мені не хочеться. Але і вам не хочеться. Але це ж ми вже розуміємо, що це за супротивник. Якщо він цю слабкість відчуває, що ви не готові, то він війну І піде він війною. докладе зусиль ще для розхитування ситуації в Україні великих. Я Так. думаю, що ось я хотів би вас ось що запитати. Ну, ви трохи сказали, що може бути там по риториці, ми зрозуміємо, про що там йшлося. Але які ще можуть бути ознаки, ну, припустимо, деескалації? Тобто, коли ми зможемо сказати, що вірогідність нападу, ну, низька, припустимо. Ну, поки що, в принципі, навіть вся підготовка не закінчилась до можливого застосування росіянами Збройних сил. Вона ще триває. І, очевидно, для мене, як і для тих, хто аналізує ситуацію, ну і розвиток, для мене очевидно, що це от наша увага тільки до концентрації батальйону тактичних груп, скільки їх там, 40, 52 чи більше, це недостатньо для аналізу ситуації. Тобто може бути, ну так, якщо там з'являються госпіталі на лінії, ближче до лінії фронту, якщо там деяка техніка специфічна з'являється, то можна судити по цьому. Але її можуть привести туди так, щоб створити, блеф зробити. Але те, що не блеф, це підвищення кібератак, підвищення інформаційних атак, підготовка всередині Росії суспільства до можливої війни, яка повним ходом йшла і йде. Тобто, за кілька днів до такої атаки ми вже все будемо бачити. Це повідомлення навіть в соціальних мережах про те, що відправляються люди в так звану невизначену відпустку чи кудись на фронт, сюди ближче до кордонів України. Це ми вже бачили у 2014 році. Тобто, але це ми будемо знати вже дуже близько. Знаєте, я думаю, що в принципі ми можемо взагалі нічого, тобто гарантій жодних немає, бо це може бути ракетний удар, наприклад. А це інше Вони питання. ж по Сирії били ракетами аж з Каспію. Ясно, що зафіксовано буде так само, як і сухопутна, на суходолі дії, але дійсно це може бути складна схема, сценарій, де немає фізичного заходу на територію України, або, можливо, дії локальні. Наприклад, розширення там ДНР, ЛНР чи ОРДЛО, цих тимчасово окупованих територій. Десь просунуться, десь там закріпиться, тим самим показати, в ідеалі для них вони хочуть на колишні адміністративні кордони Донецької, Луганської областей вийти.
Тобто, або в Криму теж можливо перед Кримом, от на півдні. Ну, це так, гіпотетично, тому що... Поход по воду, наприклад. Ну так, щось такого плану, да. от, погрожуючи великою війною, от, досягти таких от локальних успіхів, і це з точки зору росіян вже буде там серйозною перемогою. Тому тут головне, що Путін нічого іншого не придумав, крім цього. От вони проводили соцопитування, там тестували в Казахстані, в Білорусі, в інших країнах і ніяк не працює. От Україна це якось ключове питання. Зараз росіяни питали, які республіки були в Радянському Союзі. Ну, начебто недавно було. Да. Угу. Значить, 67% згадали Україну. Угу. Там на другому місці Білорусь, на третьому чомусь Узбекистан. Не знаю чому. І все. А далі дуже невеликий відсоток. Мало людей пам'ятають взагалі, скільки там республік входило і так далі. Тобто ви ж розумієте, тобто в уяві росіян, нового, молодого покоління, Україна вже інша. Це Україна, яка от як Ну, вона не знайома, Путін... по-перше, їм Ні, взагалі. вона не знайома, Да. і вона от щось робить не так, як Росія. А наші ж от в Росії, а наші там кажуть, що вона взагалі ворог. І дуже швидко з найбільш дружньої країни перетворили за рік пропагандистської кампанії в найбільш... Навіть ми вже Штати, по-моєму, обігнали як вороги. Тобто ясно, що ця пропаганда працює. Тому оця от підготовка і застосування засобів без сухопутної операції – це один з сценаріїв, який може бути. Від цього ця гібридна атака не менш вразлива. Ну, уявіть собі. Не хочу, ну, це гіпотетично, да? От зима, складний період, у нас незрозуміло там, чи буде на кінець січня у нас достатньо запасів вугілля і що в нас буде з цим. І тут в цей момент, коли така кризова енергетична ситуація, Європа думає про себе, закриває те, що вона могла би нам додати, і ми не зможемо нічого їм сказати, тому що вони самі будуть потерпати. І в цей момент кіберудар по критичній інфраструктурі. Електростанції – це колапс. Якщо на 3 дні людей позбавити в якомусь регіоні, лікарні, ну, я вже не кажу там, очевидно, про життя людей, 3 дні без електрики, це навіть без електрики, коли у людей переведені котли на електрику, все, значить, ну, там газ в когось є. Ну, Тобто, зрозуміло. Так. все це вже дровами там не топлять і так далі. Тобто тут дуже небезпечна ситуація. У нас люди не можуть там телефон зарядити, вже починається в них Дискомфорт. нервовий зрив. Да. А тут буде отак. І тому на цей розрахунок це можуть бути такі от дії. Тому треба бути готовий проти кібератаки. Не треба думати тільки про ці збройні війська. А чи можемо ми нанести, не просто захистити, але в разі удару нанести удар? От Байден з Путіном обговорюють це питання. Угу. І в них ця ну так скажемо, я б назвав кібервійна йде. Вона йде. А як ви думаєте, Штати можуть долучитися до кібервійни на нашому боці? Це ж не офіційно. Нам вдалося в свій час встановити кібердіалог з США. Ну от я до цього причетний і дуже радий з того, що ми вчасно це зробили заздалегідь. Ми зробили це. Зараз вже була 5-та зустріч. І Сполучені Штати з нами в партнерстві, в тому числі допомоги захисту критичної інфраструктури України. Да, ця співпраця є. І вона дуже нервує росіян. Дуже нервує. Я бачу, як реагують на це наше поглиблення цієї співпраці. Дуже нервово. І я розумію, чому. Тому що якщо ти атакуєш беззахисну країну, Ну, це одна справа. як була атака на нашу електростанцію, і пам'ятаєте, це 17-й рік, віруси, які могли просто дистанційно заходити в наші системи, і тепер уже такого не буде. Вже ми в цьому плані, слава Богу, захищені. Але ми були дуже вразливі від цього. І наслідки, там було відключення на менше 12 годин. Наслідки були дуже серйозні. Дуже серйозні. Ще один момент, який вони тестують, це, очевидно, пропагандистська інформаційна робота. Оце ми недооцінюємо, а от у нас є група аналізу гібридних загроз в Українському кризовому медіа-центрі. Ми постійно аналізуємо це. А які висновки? Висновки, що останні 2 тижні кількість таких атак збільшилась серйозно. Тобто це не кібер, це якраз інформаційні атаки. Оці фейки, постійне розбурхування, дестабілізація внутрішньої ситуації – це чітко ознаки підготовки серйозної операції. Ось знаєте, на мій погляд, керівництво країни зараз
треба створити якийсь там, не знаю, круглий стіл, до якого запросити всіх від правого сектору, то всіх патріотично налаштованих людей, щоб як би так відокремити муху від котлет, да? Щоб на тлі війни ми будемо єдиними. Так? Всі їх закликають до цього, вони ніяк не реагують. І це ж і про відповідальність, бо коли ти разом рішення якісь там ухвалюєш, радишся, і відповідальність на всіх патріотичних силах. Звичайно, і коли, якщо зібрати такий круглий стіл, це просто на поверхні лежить у Зеленського офісу. Зберіть політичних лідерів і моральних авторитетів, спеціалістів в безпековій сфері. Це важливо, щоб всіх зробити частиною загального процесу. Ми не вороги, ми опоненти десь політичні. Тобто Але чому вони цього не роблять? Ми ж хочемо, щоб західні партнери були навколо нас єдиним, звичайно, колом, а вони кажуть, продемонструйте вам так само ж ми самі продемонструйте маємо це один зробити. голос разом. І у нас, дивіться, у нас що відбувається? У нас і влада говорить, що да, ми там хочемо, щоб ви не розбурхували внутрішнє. Кожна дія опозиції це грає на користь Путіна. А опозиція каже, ми готові з вами сісти там разом, поговорити. І далі наступним кроком каже, так а Зеленський він взагалі ні на що не здатний. Так теж не можна. Тобто треба не ображати один одного. І, на жаль, українців тільки підштовхують. Українців я маю на увазі не по національності, а тих, хто живе в Україні, різні національності. Да? Чомусь ми думали, що це риса українська. Да? Оці Сваритися? А виявилось ні. Виявилось, це якась наша цієї території такого демократичного розвитку. Приїжджають люди, білоруси, росіяни, євреї, всі разом. І ми живемо за правилом цього козацького віча, да, де все це в такому котлі вариться. Знаєте, ніхто не може так тверезо оцінити, що відбувається в Україні, бо тут така особлива ситуація, особлива ментальність, що просто іноземцям важко зрозуміти. Вони дивляться на це і кажуть, що у вас відбувається, ви ж повбиваєте один одного. А я кажу, та ні, в нас це завжди так. Да. Все рівно, як би там не було, зараз це очевидно, що треба такий діалог, круглий стіл. Треба якось узгодити дії. Дивіться, у нас, я це бачу, у нас немає якихось взаємодії з громадянським суспільством, недержавним сектором з точки зору спільних дій влади проти російської агресії. Хтось діє окремо, той діє так, той так. А я вам скажу один приклад. Коли я був в аналітичному центрі, коли в Іраку була операція американська, тоді, то в МЗС в закритому приміщенні зібрали не тільки розвідку послів в тих країнах, в Іракі, навколо, але зібрали і представників аналітичних центрів, недержавних. Звісно, ми всі розуміли, що там далі все в закритому режимі, але нас питали, а ваша думка? А як повинна діяти Ми Україна? маємо продемонструвати єдність і росіянам, і Сполученим Штатам, і Європі, і самі собі. Що ми сваримося там на різні теми, але не на цю тему. Так я казав, коли був послом у Вашингтоні, всім політикам, хто приїздив, а дуже часто казали таку фразу, от ви зараз зброю не давайте там нинішньому президенту, а ми прийдемо до влади тоді. От я кажу, це взагалі цинізм, божевілля якесь. Я просив, кажу, давайте так, зброя, безпека, це спільно. І я добився цього. Просто я всіх цих політиків знаю, і тому у нас давня історія. Ми на Майдані з кимось разом були на Майданах, не одному. І 5-й рік, і 14-й. У нас давня історія стосунків. І я вам скажу, я добився в цьому плані багато чого. Тобто, вже коли вирішували по зброї, по джавелінам, якось зовсім по-іншому. До речі, по зброї. Рух помітний, так? Бажання американців, британців помітно підтримувати зброю? Слів багато американців і такі висловлення, яких не було раніше. Міч МакКоннелл, лідер республіканців в Конгресі, він круто зараз сказав, я кажу, що я з ним розмовляв тоді він теж був таким прибічником, але таких слів не було, як зараз Путін. Радикалізувалося трохи. Тоді вони були при владі, там свої були нюанси. Зараз заяви красиві, але давайте по фактам. З 19-го року, що ми отримали від США
Джевеліни продовжили, катери, два прийшло ще до 2 Айленди. А якісно якось змінила ситуація? Система ще протиповітряної оборони. Нам Петріот Навіть гелікоптери. На який Петріот? Якщо у нас, я от пам'ятаю, там Офіс президента, Андрій Єрмак говорив, нам би систему Петріот. Ну, Так якщо систему Петріот ви маєте закумулювати хоча б мільярд в бюджеті, у вас зараз 23 мільярди гривень на озброєння. Це менше мільярда доларів. Ну, про що ви говорите? Тобто, не треба там багато заяв, треба дії. І, на жаль, ми оцей перехідний період від одного президента до іншого дуже багато наробок втратили. Прийшов Володимир Зеленський як з чистого аркушу, а з чистого аркушу постачання озброєнь не можна. Там готується 2-3 роки цей діл чи ця угода про постачання. Це ціла історія. Я дуже шкодую, що це те, що ми напрацювали по штатам, 2-3 роки готували. Воно все зупинилось після приходу нової влади. а зараз відновлюється. Зараз вони знову ці 2 роки потратили на те, щоб відновити. Розумієте? Тобто прийшли, сказали, ми чемпіони, все попереднє взагалі нічого не можуть. І 2 роки втратили. Тепер ми отримали знову, 2 роки пройшло, знову підготували. Прийде нова влада, знову скажуть, Зеленський це профан, там він некомпетентний Носіть був. нового. Да. Давайте і знов втратять. Тут у нас оця проблема є інституційна. Ми не можемо оці переходи. Це поведінка країн третього світу, так званого. Так? Нічого, Не передбачено. Не тільки в Штатах. От зараз така ж історія була з приходом Трампа після До речі, як ви думаєте, і Байдена після Трампа. як ви думаєте, чи має шанс Трамп повернутися в Білий Дім? Ну, це дуже Ну, велике я питання. спрашиваю вашу думку, питаю. Ну, зараз проблема, я взагалі вважаю, що в Америці є зараз питання і у республіканців, і у демократів стосовно, як залучати підтримку виборців, які лідери, якого типу мають бути на чолі партії. Зараз є питання. Тому Тобто відповіді немає. побачимо. Ні, ну я не буду прогнози такі робити. Я скажу, що я робив і тоді, коли вибори були, що може бути так і так. І я Ні, зараз так я про скажу. шанс. Шанс є все ж таки у нього. Я ж не питаю, чи він буде. Я запитав, Шанс чи- з'являється, коли ти дуже хочеш цього, і коли в тебе є підтримка частини, принаймні, людей. У Трампа це є, у Байдена є. Я, знаєте, що Є. почув? Ага. Знову ж таки, Трамп, Байден. Але далі там, ну, поки не видно такого А знаєте, що якогось я другого ешелону. новину дуже бачив, потужного. може ви теж бачили, що Трамп хоче заснувати соціальну мережу, і він ніби зібрав $1 мільярд приватних грошей якихось. Тут мене на думку спало, що частина, а може всі ці гроші, приватні гроші Путіна можуть бути, щоб створити таку соціальну мережу, де все це буде. Антиваксери, проросійські, тролі, боти тощо. Тобто, де на відміну від Фейсбуку чи Твіттеру, можна буде все. Ну, така ідея, я чув. Ну, він, коли його там посунули з соціальних мереж, то він це так і сказав, я буду своє робити. Дивіться, я не буду обговорювати, це їх кухня там Америки. Тим більше, що в мене до Америки є зараз зовсім дуже суб'єктивне, позитивне ставлення, тому що я там прожив все-таки значну Ну, частину ми всі і позитивно пропрацював. ставимося. Да, Ні, я скажу, що це дуже непрості процеси, які зачепили не тільки Америку. Нас вони зачепили ще більше. Цей популізм, якісь моменти зміни якості сприйняття громадянами взагалі політики, пошук спрощених рішень, тобто користування. Ера популізму, Ну, скажімо це ж, так. ну, да. ну, дивіться, якщо Це у нас, хвороба всесвітня. соціальні мережі у нас почали рухатися від Фейсбука до Тікток. От чим менше, то тим краще. І така сама історія у всьому. Тікток, до речі, китайська штука. Ну, я не де- користуюся і вам не А раджу. хочу так. Не знаю, всі політики українські захоплюються Тіктоком. Я думаю, що А що там робити? Язик показувати? Я не знаю, чи що. популярність ще. у молоді здобувати. Але хотілося б здобувати популярність шляхом більшої підготовки молоді, освіти молоді. Ось Підтягнути їх до себе, а не опуститись до
аудиторії, яка не готова до більш серйозного Валерій, ось розмови. питання, яке я багато разів хотів поставити під час наших етерів, але не поставив. А є така вірогідність, на вашу думку, що у таких умовах, коли Сполучені Штати протидіють Китаю, протидіють Росії тут, Китаю там, що Китай і Росія об'єднуються, а можуть об'єднатися політично? Ну, ми які періоди розглядаємо? Якщо сьогодні, Да, зараз сьогодні. тактично вони так і діють, Росія з Китаєм. Мгм. Тобто Вони координують, тобто дійсно. Ну, не те, що координують, просто кожен дивиться на іншого, і тут є своя певна вигода від. Я ж кажу, що от побоювання одночасних дій по Тайваню і по Україні. Ну, це є. Ні, вони чи можуть Якийсь, вони союз зробити китайсько-російський? Ні. А чому ні? Китайцям це не потрібно. Я думаю, що китайці серйозно розглядають Росію як ресурсну базу, тим більше, Ну, коли є потепління. В них велика територія, Китай. В них досить самодостатня країна. І вона в свій час, я вам скажу, навіть те, що не Китай фактично міг Китай бути відкритий Америки, але китайці вирішили, імператор вирішив, що це неправильно, це зруйнує Китай. Не треба ні інші землі. Угу. Хоча флот в них тоді був потужніший за іспанський. чи Ну вони португальський. обрали консервування. Вони закрили, Да. у них велика територія, велика кількість людей. І це їм достатньо. Але вже їм недостатньо для цього розвитку зараз. Вони, економіка пішла рости, їм ресурсів недостатньо. Ну, там Вони Сибір, взяли там Сибір. все вугілля, є. всі метали зараз туди, в Китай. Їм недостатньо свого. Потепління, кліматичні зміни, все піде на північ. Тому експансія китайська на територію Росії – це питання просто часу. Я маю на увазі не економічно, а Ну, реально. тобто ви абсолютно виключаєте таку вірогідність. Що Росія з Китаєм буде в єдиний Так, дні. проти Виключаю. Америки і Ми Заходу. Виключаю, тим більше все-таки частина Росії в Європі. І ці впливи Європейського Союзу, вони є, нікуди не діться від цього. Ну, можливо, такий сценарій катастрофічний, розвалиться Росія, от поділиться на європейську частину і іншу. Ну, це вже майбутнє, ми не будемо це аналізувати. тому що Давайте про це новий, сценарій не наступних років. про новий уряд Німеччини. Я обіцяв запитати вас. Можна коротко дуже сказати, тому що щоб ми побачимо, звісно, дії, але ми бачили коаліційну угоду. Вона, ну як мінімум, не змінює позицію Німеччини стосовно України, ну в гірший бік. Ні. А по складу уряду він світлофор, да, він там різні є партії. І соціал-демократи, які ну, традиційно в Україні розглядалися як більш такі просхідні, проросійські. Ну, такого немає зараз, такого розподілу. Тому Олаф Шольц, який був віце-канцлером, він прекрасно розуміє тут і інтереси економічні, фінансові Німеччини, це правда. Але його так просто там спільно буде вироблятися позиція на коаліційні угоди. Там і Північний поток по-іншому, там і підтримка територіальної України. Тобто це, я вважаю, шанс. Тобто це нас? зміна на краще для нас. Принаймні- Бо я чув і на інші Ні, ну думки. дивіться, Да. гірших сценаріїв не пройшло. Бо там, де крайні праві, там, де ці коаліції. От цих сценаріїв, де Росія грала і намагалась просунути своє, не спрацювало. Слухайте, ще мені здається, є такий позитив і стосовно Німеччини, в тому числі, що Путін своїми агресивними діями по підготуванню до війни, він відкрив багато кому очі. І той, хто був неупереджений, звісно. Тому що це ж вже цілком зрозуміло, навіть в Німеччині всім, я думаю, що Північний потік-2 – це не про економіку взагалі. Дивіться, з Німеччиною я свою суб'єктивну думку скажу. Колись в 90-ті роки, коли я приїздив в Німеччину і виступав на конференціях, мене вразило оце от глибоке побоювання, страх перед Росією. Це страх, який передався, страх перед Радянським Союзом. Коли радянська армія тоді зайшла вже в Берлін, коли перемога була, тоді дії були теж так досить жорсткі. І потім багато, нацисти заслужили цього, але в німецького народу оцей страх перед Радянським Союзом, а Росія зараз взяла і постійно пише, навіть їздять машини, і Берлін повторім. Да? Оце є в них. І це настільки глибоко сидить в багатьох німцях, що я думаю, що ще вони довго будуть про А це чи ви думати. не думаєте? Але а Україна навпаки, вона себе вийняла з цієї якби уяви німецької. Хоча ми, українці також завоювали Берлін,
І не тільки звільняли свої території, але й завойовували Європу. Да? Тобто, ну, називалось звільнювали. Ну, за фактом це так. Звільняли, але завойовували Європу У також. складі Тому- Радянського у Союзу. складі Радянського Союзу. Але про українців вони так не думають. Я колись модерував колишній міністр оборони Німеччини, коли став главою комітету оборонного, і наш міністр оборони. Я модерую в Києві їх брифінг. І міністр оборони каже, ми повинні згадати Німеччину, ми повинні згадати наших батьків і дідів, які героїчно... Я кажу, стоп, на яких фронтах? Ви забули, де ви виступаєте, пане міністр? Німеччина. Він каже, а я ж про армію. Кажу, ні, почекай. Ну, це, давайте не будемо цієї теми торкатись, тому що тут дуже складна оця от грань між... Слухайте, є Ні, тому я додаткове вам кажу, що це запитання, стереотип, ну не стереотип, а це глибоке психологічне враження. І те, що інформаційна Росія в Німеччині просто домінує, телеканали російські, в Берліні там 2,5 мільйони російськомовних. Тобто у цьому Там Берліні просто около. морок. Це треба розуміти. Росія працює там дуже Там серйозно. обирають владу, берлінську, міську владу, СЄПГ, Соціалістична єдина партія Німеччини, переіменована просто. Ну, Східна Німеччина, там до сих пір, після таких, не знаю, величезних вливань фінансових, все рівно Східна Німеччина ще голосує не так, А як слухайте, ось таке цікаве. Це я не сам вигадав. Один німець, соціолог, мені сказав є таку думку. Він сказав, тільки нікому не кажи, хто я, бо в мене тут просто кінець. Але на його думку, певна частина німецького суспільства, ну, звісно, те, про що ви кажете, це має місце 100%. Це побоювання, це наслідки війни тощо. Але він через свої якісь там опитування наукові, він дістався висновку, що в частині німецького суспільства є, як би сказати, їм подобається Путін як лідер. Ну, це ви говорите про так званих ті, хто вміють Ну, сильна слухати, рука, таке, ті, хто знаєте, розуміють Путіна. Є так, там ціле порядок там, ось це. Да, є таке. Є таке. І, ну, не знаю, це нехай вони аналізують, чому в них такі люди є. Таке не в нас є. Слухайте, а ви бачили цю таблицю, карту, мапу точніше, де відсотки, позначені відсотки людей, які готові захищати свою країну зі зброєю в руках. І там найнижчі цифри – це Німеччина, Голландія і Бельгія. Ну, дивіться, в них Там насправді... менше 1/6 частини тільки готова захищати свою країну. Я навіть, знаєте, так пожартував під час стриму свого. Я сказав, слухайте, Путін, навіщо тобі Україна? Тут буде пекло. Ось, може, десант туди відразу, там ніхто захищатися. Там сосиски, пиво. Там... Ну, дивіться, все-таки Німеччина після, знову повертаємося до краху нацизму, після цього план Маршалла США і взяли Німеччину під парасольку безпеки. Натомість Німеччина економічно провідний лідер Європи, ну, економічно. Але в них от немає такої лінії мілітаризації на сьогодні. Вони побоюються цього. І це Хоча армія велика, найвеличезніша армія Європи. При цьому, знаєте, який жарт в них є? Якщо ви бачите танк Бундесверу, то тут на вулиці, на дорозі, тут два варіанти. Чи він прямує до сервісу, чи він їде з сервісу. Ну, вони пояснюють це наслідками Другої світової, що вони не хочуть так, Задовго щоб... Але це да. така історія, ну, слухайте, мені подобаються всі ваші пояснення, але вибачте, а Північний поток можна було все-таки от якось стриматись, своїх там задовільнити? Ви ж розуміли, що це таке. Це куди? Це в спину удар. Звісно. Це удар в спину. Тому я вважаю, що ми маємо говорити відкритим текстом. Вибачте, я коли був в Вашингтоні, виступав на енергетичному форумі. Відстоював цю позицію. Мені німці підходили і казали, що от може не так, нам вже треба відносини. Я кажу, слухайте, ми за відносини, я за Німеччину, я з Німеччиною взагалі в мене прекрасні стосунки з багатьма. Але чому за наш рахунок? Чому ви хочете за наш рахунок? Якщо ми говоримо про безпеку, ну ви що, не розумієте наступний крок? Вони його зараз отримали. Знаєте, у мене є така версія навіть, що ментально, підсвідомо навіть і історично Німеччина з Росією такі країни-побратими. І що імперія російська, вона почалася з Катерини II. Це німецька... Ну, це історичні зв'язки нам відомі, це навіть, да, це одні й ті ж самі монархи з одних родів були. Але, ну, давайте ми Україну згадаємо, так у нас ще раніше було споріднення з Францією. Наші українки були за королями Польщі. Ну, це
історично, да. Ну, історію треба тут все-таки Путін в історію завжди направляє свої якісь думки, а нам треба в майбутнє дивитись. Я все-таки вважаю світ настільки динамічний. Я вам скажу, я поїздив по світу як дипломат, і так просто. Я скажу, що дуже схожі проблеми в багатьох. Ми навіть не розуміли, наскільки ми близькі, наскільки у нас схожі проблеми, наскільки виклики схожі. Я навіть жартую, знаєте, щоб на хорошій такій ноті. Я жартую, кажу, дивіться, у нас вже таке враження, що от раніше нас якісь спільні такі загрози, вони об'єднували. Да? Голлівудські фільми показували ці от загрози, пандемії. І завжди Було ж багато перемагало фільмів. добро. Так, пандемія, були фільми, ми зараз з цим стикнулись. Воно дуже схоже на те, що було. Далі там ядерний удар, теж апокаліпсиси всі ці. Потім інопланетяни. Я вже думаю, хоч би там щось летіло, якийсь астероїд, і всі об'єднались, його там і Росія, і Китай, і Україна. Але американці взяли його збили. Так. І знову переключились на наш регіон. Мені дуже хотілося б, щоб фокус уваги до України був не про війну, а про економічний розвиток, про інвестиції, про все. Нас, на жаль, ми в такому світі живемо, що геостратегічно. Ми опинились Крим, Чорне море. Значить, тут для Путіна, і не тільки для нього, це дуже важливо з точки зору геостратегії і майбутнього розвитку Європи. От ми попали в цю ситуацію. Нам якомога швидше треба з неї вийти. Нам треба приєднатися якомога швидше до оцієї, не тільки цієї сім'ї європейської, географічно, історично, а от соціально, економічно, щоб ми були всередині. Тому Румунія, Болгарія приєдналися. Вони не були готові більше, ніж ми. Але в них ситуація Та вони помінялася. менше, ніж ми. І зараз готові менше. Ні. Ну, Ні. як? Навіть Албанія, з якою ми можемо зараз говорити, тільки у Албанії десь схожі і в Молдові зарплати, а у нас на цьому рівні. Ну, не може такого бути. Тобто нам треба навести лад всередині України і принципи соціальної справедливості, принципи якби такого внутрішнього розвитку. Ну, це слова, звичайно, але от зараз той період, коли це можна робити. Коли є такі виклики величезні, можна міняти країну. Дякую вам дуже за те, що прийшли. Багато що пояснили. Я ось новина просто зараз. Приймав мову Зеленського. Він під час спільного брифінгу з прем'єр-міністром Хорватії сказав: у цілому я вважаю, що це позитивно, про розмову. Що президент Сполучених Штатів розмовляв з президентом РФ. Деталі цієї розмови я б хотів би прокоментувати завтра, після моєї розмови з президентом Сполучених Штатів. Тобто чекатимемо. Звичайно, чекатимемо. На жаль, до завтра. А всі вже в Європі знають результати, а нас повідомляють крайніми. Це не дуже добре. Ну, і це теж треба міняти. Суб'єктність України міжнародно треба повертати. Тому не треба надавати, вибачте, щоки, розказувати, а треба в діях показувати кожен день цей успіх. Я надіюся, що вас, пане Валерію, почують. Нема виходу, Ви тому дійсно що мудра людина. немає виходу, не тільки мене, почують, нехай почують Здоровий людей. Людей почують і сприймуть людей як своїх співвітчизників і партнерів, а не як опонентів. А опоненти чи вороги, вони за перебрік. І ще наостанок. Президент додав, найголовніше те, що ми зараз бачимо, що є особиста реальна реакція і особиста роль президента Байдена у врегулюванні війни. Що таке врегулювання війни? Не дуже на сході нашої держави. Мені здається, що це найголовніше. Найголовніше, щоб президент України показав українцям впевненість і план оборони країни і розвитку. Не треба чекати. Безумовно. Цей патерналізм і заглядання того чи Путіну, то, вибачте, в тому числі і Байдену. Я не Байдену краще. Я не про ні. Зазирає. Це говорить про меншовартість. Ми не повинні бути меншоварті. Ми зупинили зараз, на даний момент, зупинили одну з найпотужніших ми армій країна-герой, світу. насправді, країна-герой. Люди, які віддали життя за європейське майбутнє. Де ще таке в Європі є? Ми маємо цінувати себе в першу чергу. І от цю позицію не меншовартості, а впевненості повинна демонструвати наша влада. Якщо вона буде прогинатися перед всіма, то закінчиться це плачевне. Але український народ цього не дозволить. Дякую. Ми трохи перетягнули, але це дуже добре.